Вітаю! В ефірі програма «У суботу ввечері». Відразу хочу розпочати з такого факту про себе, аби ви надалі зрозуміли, чому саме таку тему програми обрали на сьогодні. Я, йдучи вулицями міста, постійно помічаю такі от архітектурні елементи на будівлях, повз які прохожу. Я думаю, що таких людей у світі дуже багато. Саме зараз будемо говорити про маловідомі архітектурні пам'ятки, або просто про маловідому архітектуру з експертом, з Анною Шендрик. Доброго дня! Доброго! Розкажіть, будь ласка, Анечка, які у нас є такі от маловідомі елементи архітектури, про які от, ну, дійсно люди проходять повз них, але про них мало говорять. Про на що звертають увагу більше туристи і не розуміють, чому в путівниках не вказана саме от ця будівля, ця пам'ятка? Почну з того, що наше місто має цікаве історичне планування і цікаве історичне осердя. Класичні маршрути, якими зазвичай проходять ці екскурсії, це стандартний такий маршрут: вулиця Соборності, Іванова гора, Інститутська гора, Кругла площа розглядаємо. Але, як зазвичай показує практика, навіть на таких будинках, повз які ми проходимо 1-2 сотню разів, особливо ми, місцеві мешканці, вони не помічають якихось на них цікавих елементів. Так. І, ну, ось таким зразком, прикладом може бути у нас, наприклад, вулиця Соборності, 36 будинок, це колись реміснича управа. Для тих, хто, щоб краще зорієнтуватись, де цей будинок, ми виходимо, наприклад, з переходу Золотомісто, коли рухатись Соборності до собору, і цей будинок у нас перший зліва буде. Реміснича управа колись. Цікавий, двоповерховий, класична форма, всі зразковий проєкт, але ось мало хто, скільки ми всі повз нього ходимо, але мало хто помічає, на яка в нього цікаві декоративні елементи, що там є і янголи, які танцюють, там є і леви з крилами, в внутрішньому дворику дуже цікавий балкон, тобто, в принципі, питання, скільки таких на це звертає місцеві мешканці увагу. Так само, коли презентували вперше екскурсію «Таємницю полтавських масонів» і на будинку дворянського зібрання показували герб Полтави, то для всіх це було як? А там щось є, виявляється, в тому верхньому портику, там є герб. Тобто це є показником того, що ми йдемо, але ми не бачимо. Ми ось так йдемо зранку, встали, йдемо до місця роботи, повертаємось, гуляємо. Всі кудись спішать, але не помічаємося таких форм. Коли приїжджають туристи, їм цікаво щось побачити, відкрити. І, звісно, коли екскурсовод проводить екскурсію, він на чомусь акцентує увагу. Але акцентує, знову ж таки, на тому, на що він вважає за потрібне. А на таких якихось інших елементах, будинках, які не входять в класичний такий стандартний маршрут оглядової, менше акцентується увага. Хоча є що показувати. Знову ж таки, якщо взяти вулицю, наприклад, зараз Пилипа Орлика, колись це вулиця Дворянська, на ній дуже багато цікавих старовинних будинків. І про неї ми мало говоримо. Навіть полтавці практично по ній багато ходять, але те, що там є якісь цікаві архітектурні форми, вони або не звертають увагу, або не знають. І добре, що за останніх десь так 2 роки, напевно, більше увага починає зростати, більше інтересу, і люди цим цікавляться, і це чудово. Наприклад, в минулому році, коли до мене приїжджала в гості моя колега з Києва, екскурсовод, яка в Полтаві бувала неодноразово. Якщо так можна сказати, що якщо треба, вона і сама по Полтаві може провести екскурсію, бо вже скільки разів була, тобто знає. Але коли ми з нею пішли прогулятися, я її повела саме вулицею Пилипа Орлика, ми заходили у різні внутрішні дворики, ось ці всі, що знаходяться по саме цій вулиці. Вона була здивована. Потім ми виклали фото до Фейсбук і почалися питання: а що це? А де це? І багато полтавців, так? Найбільше моїх знайомих питала: це що, правда Полтава? Деякі навіть перезвонили, питали: ну, ти не обманюєш, це Полтава? Справді, це Полтава. У нас є цікавість, такі зразки. Відповідно, під таким кутом і виникла ідея екскурсії, була історія однієї вулиці Дворянська. І коли ми йшли просто однією вулицею, не по всьому місту, це екскурсія для полтавців. І, відповідно, люди теж дивувалися, бачачи, що в нас є. Ті ж самі ці одноповерхові будиночки, які так всі звикли, ну, маленький, одноповерховий, старий, облущений. Та що ж там такого цікавого? І більшість думає, що їх треба зносити, бо вони псують архітектурне обличчя. Треба всього лише очі підняти і побачити. Правильно. А ще один такий момент – це катерининки.
стандарти, за якими колись будувалися в Полтаві будинки, але знову ж таки зі своїми місцевими регіональними особливостями. І тому знову ж таки на це треба звертати увагу. Для людей це ставало відкриттям, що цей будинок він несе історію. Тут жили люди. Тут розвивалися якісь бурхливі події, хтось приходив в гості, хтось їх відвідував. Це історія, історія нашого міста. Тому що історія – це не тільки якісь відомі персоналі, яких ми там добре знаємо, яких перелічуємо, ореол ідеальності, навколо яких дуже часто створюється. Історія міста – це мешканці, які тут проживали в різні роки, в різні періоди, але це люди, які жили, які творили саме історію цього міста. Звичайні, пересічні. Хтось ставав відомішим, хтось ставав знаменитішим, хтось приносив славу своєму рідному краю. Але тим не менше, ось ця загальна історія складається з маленьких історій. І про це треба пам'ятати, тому що, на жаль, у нас дуже часто кажуть, що про одну якусь історичну постать, про якусь велику подію говоримо, а про менше ми забуваємо. Але ось навпаки, треба говорити про звичайну людину. Тому що, знову ж таки, хто творцями були ці історії? Не тільки якісь великі люди, але і маленькі люди, які проживали в цьому місті. І це є цікаво, тому що на сьогоднішній день ми є такими творцями історії нашого міста. Яким воно буде завтра, післязавтра? Чи ми будемо зберігати своє історичне це осердя? Чи дозволимо його руйнувати? Чи дозволимо просто все знести і забудувати якимось такими будинками нового зразка, які вважаються, ну, типу, кращими, ніж те, що старе? А що вам, до речі, ближче до душі? Те, що нове, чи те, що старе? От якби вам запропонували купити в новобудові квартиру і в якомусь дуже цікавому будинку, де дуже багато архітектурних елементів. Нове будівництво однозначно повинно бути. Однозначно повинно вестися, тому що з кожним роком покращуватися умови життя людей. В історичному осерді, післявоєнна відбудова, коли відбудовувалися, то будинки зберігалася оця загальна висотність історичного осердя. Тобто нові не перевищували висоту старих будинків. І це було дуже прекрасно. І це саме завдяки Леву Семеновичу Вайнгорту і людям, які з ним працювали, вся ось ця команда тих, хто відбудовували наше місто. Вони його відбудували, підняли з руїни. Те, що зараз ми бачимо в історичному осерді, на жаль, руйнуються старі будинки, будуються нові, але вони порушують загальну висотність. І ось це псує загальний архітектурний вигляд. Звісно, що якщо, ось повертаючись до вашого питання, що краще, я б вибрала, звісно, історичний будинок, тому що я сумнівалася, чесно кажучи, у цій відповіді. Так, тому що я тяжію до історії, це я люблю, це те, чим я живу, і що я кажу, що треба знати свою історію, свого рідного краю. Це мій основний месенджер, те, що я доношу кожному, хто приходить на екскурсії, які ми створимо, і я хочу, щоб люди знали свою історію, тому що якщо ми будемо знати свою історію і знати, що цей будинок є важливим, то ми будемо рухатися вперед. Не будемо знати, його зруйнують і нам нав'яжуть якусь нову історію. І постане питання, чи це наша історія? І взагалі тоді, хто ми і що ми? І ось, наприклад, знову ж таки, повертаючись до будинку в мавританському стилі, ми бачимо, що навколо нього відбувається. Як руйнуються старі будинки, зводяться ці всі висотки і особливо останнє, наскільки як там ще і повністю ось були знищені ці стовпчики, які були перед ним спеціальні. На жаль, ось ми маємо кожного разу щось нове, те, що руйнує. Але це те, навпаки, що може привабити до нас туриста. Та не тільки туриста, зокрема і полтавці, те, що навіть взяти екскурсію Полтавою для полтавців, яку організували не так давно у нас, і саме там і розповідали і про будинок Бахмутського, і про філармонію нашу, про те, як мало знають людей, виявляється, про її історичне походження. Просто зараз, до речі, можемо переглянути цей сюжет і пригадати, і дізнатися більше для тих, хто не бачив. Це інтерактивна екскурсія, в якій оживуть історичні персонажі, в якій будуть і шоу-елементи, і інтерактиви з, безумовно, учасниками. Буде цікаво, можна все щупати, можна зі всім фоткатись, можна задавати питання. То буде в форматі певної такої театралізованої гри, яка дійсно спрямована на те, щоб показати історичні моменти в цікавому ракурсі.
Ідея народилася близько 2 місяців тому. 47 акторів були задіяні у проведенні екскурсії. Катерина Бабіч говорить, що підготовку вели постійно, не відриваючись від основного місця роботи. Ви, напевно, були у Львові і ви бачили ці чудові екскурсії, да, які тематичні, які яскраві, які оживають герої. Що це хотілося таки в Полтаві створити? Ми подумали, що б і ні. В Полтаві дуже багато і героїв, і літературних різних творів, з яких можна оживити персонажів. Наше місто і область дуже багато на це. Я вважаю, не знаю, чому досі ніхто цього не зробив. Екскурсію проводитиме Артур Араян. І ось більше сотні полтавців зібралися біля театру імені Гоголя, звідки й почалася захоплююча подорож Полтавою. Ось ви, наприклад, знали, що скульптурна композиція над головним входом до будівлі мало зображувати танець козаків. Але на обговоренні такого архітектурного задуму був присутній партійний керівник, який наполіг, щоб прикрасою споруди стали піонери з Сурмами. Не потрібно їхати кудись, шукати щось красиве. Для початку потрібно пізнати те, що і підняти очі догори і побачити ту красу, яка в нас є. Я особисто вдячна цій екскурсії. Я не знала 90%, хоча я так люблю, я багато читаю про місто. 90% для мене було відкриттям. Тепер підемо трішки у глиб нашого міста. Колись Полтавська хоральна синагога, тепер обласна філармонія. Будівля на цьому місці виросла у 1856 році і в ті часи виглядала зовсім по-іншому. У 1911 році вона була підпалена зловмисниками і втратила не лише купол, що прикрашав її, а ще й 46 свитків Тори, які використовувалися для щоденного читання в синагогі. Проіснувала вона до 30-х років 20-го століття, після чого була перероблена в клуб. Надалі будівлю спіткала пожежа, спричинена німецько-фашистськими окупантами, після чого через роки вона дійшла до нас у такому вигляді. Це найбільше культове сооруження. А чому так случилось? Є історія. В Полтаві случилась ярмарка. Вона називалась Ільїнська. Ця ярмарка оживляла наш город. І вся Полтава, вся полтавська губернія жила на той ярмарці. І з тої ярмарки теж. Сам Тарас Григорович Шевченко в 1845 году приїжджав на ту ярмарку. Ільїнська ярмарка отличалась тим, що в Полтаві, в отличие від других губерній, розрішалось торгувати євреям. Оттого єврейське населення Полтави росло, багатело, множилось, і ми змогли створити і построїти це здання. Прямуючи далі, нам зустрілася ось ця закохана парочка. Це Наум Бахмутський, підрядник, який займався будівництвом селянського банку, будівля якого тепер є управлінням СБУ. На вулиці Пилипа Орлика він звів ще один архітектурний шедевр, що призначався його загадковій коханці, яка начебто мала східне коріння. Саме тому споруда була створена у мавританському стилі, невластивому для наших країв. Ну а ми рухаємося далі. Ми з вами зараз знаходимося на вулиці Стрітинській. І та будівля, яка за моєю спиною перед вами, можливо, хтось пам'ятає її як дитячий кінотеатр, хтось пам'ятає її як банк. Але насправді вона була збудована в 19 столітті як церковно-приходська школа. Це була школа, тому що біля неї стояла церква. Тобто буквально на розі вулиць Стрітинської і Соборності знаходилася Стрітинська церква, від якої назву отримала вулиця. Ця церква була збудована в 1786 році. Ось так вона виглядала. Чудова церква часів українського барокко. На жаль, в 30-х роках вона була зруйнована, так само, як і більшість полтавських церков. Наступна зупинка – це перехрестя вулиць Стрітинської та Соборності. Тут ми натрапили на помічника відомого українського фотографа польського походження Йосипа Хмелевського. За його фотографіями архітектори мали змогу відновити садибу Гоголя у первозданному вигляді. У будівлі, яку ви зараз бачите, знаходилась перша майстерня митця. До речі, у минулому році тут з'явилася меморіальна дошка, присвячена Хмелевському. Сказати так, що голова квадратна і, напевно, від кайфу в тому числі, тим, що оця атмосфера, яка дійсно змотивована тільки коханням до міста. І то є круто. Полтава може, і може дуже багато чого, якщо об'єднуватися разом. Тож гуляйте частіше нашою Полтавою і піднімайте очі, як казала Катерина, бо все навколо створене не просто так. Воно потребує уваги тих, кому воно належить, а належить нам, полтавцям.
тобто вкотре переконалися, що дуже багато незвичних місць, на які потрібно звернути увагу, про які мало знають, але дарма. А зараз от дуже популяризуються соціальні мережі, дуже модно робити класні фотографії. От скажіть, де можна у нас в Полтаві на фоні дійсно такої ж архітектурної пам'ятки, маловідомої, можна зробити класне селфі або просто класну фотографію, фотосесію провести навіть? Знову ж таки, наголошу на тому, що в нас дуже гарне історичне осердя. І ті будинки, які збереглися, відбудовані, ось вони допомагають перенестися. Якщо ви хочете там зробити класну фотосесію там в стилі початку 20-го століття, кінця 19-го, відчути себе такою справжньою там панянкою, якісь ось такі елементи, в нас для цього локації більш ніж достатньо. Та ж сама кругла площа. Там можна знайти прекрасні елементи чи самі будинки, які збережені. Можемо можна прогулятися і паркові наші зони. Той же самий Петровський парк – це історичний парк, який був з давніх часів в Полтаві. Прекрасна локація. Біля краєзнавчого музею – будинок губернського земства. Якщо проглянути старі листівки, особливо фотографії Йосипа Хмелевського, ось це дворище краєзнавчого музею. Угу. Там взагалі просто, можна сказати, бомбезна у вас буде фотосесія і одна із найкращих локацій. Вулиця Пилипа Орлика має свої цікаві елементи. Не просто пройтися по ній прямо, а зазирнути в певні дворики. Да, там є дуже гарні, цікаві місця. Якщо ми возьмемо, наприклад, я добре знаєте готель «Атмосфера», колись музичні класи Базилевича, навпроти є маленький дверик, така арочка. Непримітний, мало хто його взагалі помічає, але там ось якраз ви зможете перенестися в будні 19 століття, тому що це будинок історичний. Рухаючись далі цією вулицею, будинок в мавританському стилі. Це може бути, якщо зробити там дуже гарні фото, однозначно, якщо людина знає архітектуру Києва, вона задасться питання, чи не Київ, тому що в Києві це колись Городецький будував в такому ж стилі будинок, і відповідно всі ці елементи дуже перегукуються. Ще одна вам ось локація. Якщо далі рухатися до Спаської церкви, до колишнього музею художнього, оглядовий майданчик, тут різні місця, просто треба іти і бачити. Можна прогулятися вниз панянським узвозом, і там є старі будиночки. Ми на це не звертаємо увагу. Є будинки зі старими, ось такими дуже гарними дверима різьбленими. Де можна знайти, наприклад? Стрітинська, починаючи від будинку, де жив колись Вайнгард. Там ще один дуже гарний червоний, навпроти ще один будиночок. Справді така оця вуличка, коли ти туди заходиш, шум міста десь залишається подалі, і ти ніби переносишся у далекі часи. Да, звісно, зараз там починається будівництво, іде оцей наступ, але ось ці частково цей квартальчик, він ще є. Якщо рухатися від перехрестя Шевченка і далі Стрітинської, дуже багато цікавих ще будиночків, внутрішніх двориків. Якщо десь взяти район музею Панаса Мирного, і там багато цікавих локацій, Кобищани чи ж самі. Угу. Тобто я, мабуть, знаю, як я проведу ці вихідні. Є де пофотографуватися, і так, такий додаток до альбому може бути. Але от люди часто не помічають не лише архітектурні елементи, які не несли такого от сенсу, а не помічають навіть знаки таємничих угрупувань. От ми з Анею взимку поспілкувалися, вона нам дуже багато розказала про знаки масонів у нашій архітектурі, у наших пам'ятках, повз які ми проходимо мало не щодня, а можливо і щодня. Тож давайте дізнаємося більше. Кругла площа – унікальний зразок архітектури. Так почала свою розповідь Анна. Але що ж такого особливого в ній, крім краси, вкладеної архітектором Михайлом Амбросимовим? Ми можемо говорити про те, що ця площа розбудовувалась людьми, які мали відношення до масонського руху. Сама по собі кругла площа якраз і є одним, можна сказати, великим масонським символом.
Якщо ми уважно поглянемо на нашу площу, з висоти пташиного польоту у нас ми бачимо в основі як перектин, як великий хрест лежить в основі. І вона є круглою, ніби як сонце. Якщо ось це основна перехресність, яку ми з вами можемо бачити, то вона нам забезпечує як основі хрест. Це давній символ, що означає захист, оберіг. Тобто захищає, оберігає. Оберігає нове місто від всього лихого і водночас його мешканців, тих людей, які саме тут проживають. Відгалуджені вулиці від круглої площі, наче промені, що сходяться в одній точці. В масонстві символізує місце особливих скарбів, тобто центр чогось важливого. В нашому випадку – Полтави. Кількість вулиць також має значення. Їх саме 8, а це означає, що наше місто – місто саме духовних скарбів. Сонце, якщо це знову ж таки в масонстві, є великим теж дуже значення набуває, бо сонце – це символ Бога, світла, любові, доброти. І відповідно у нас виходить, що в центрі міста ми маємо… Сонце. Так, якраз ми говоримо, значить це, я кажу правду. Тобто ми маємо в центрі нашого міста велике сонце, знак Бога. Якщо на сам пам'ятник слави поглянути, ми дуже часто його звикли називаємо, що пам'ятник слави руському оружію, що пов'язаний з Полтавською битвою і так далі. Але від Полтавської битви там хіба що дата, приуроченість до цієї події, ну і можливо гармати, які в основі пам'ятника. Все решта з Полтавською битвою і епохою саме 18 століття не пов'язано. Тому що якщо ми глянемо на ось ці прекрасні барельєфи, виготовлені Щедріним, Мартусом, Угрюмовим, тобто людей, які теж мали відношення до масонської ложі тільки у Санкт-Петербурзі, виходить, що ми побачимо там римську епоху. Орел на вершині – це символ Бога, тому що навіть в давній міфології це єдиний птах, який з відкритими очима може дивитися на сонце, а отже й на Бога. Орел, що підносить лавровий вінок, символізує мир, світло, перемогу над злом. Внизу на пам'ятнику розміщені обладунки та зброя, як символ всього земного, гріховного. Дивлячись на символ, ми бачимо, що знак там 1709-1809, вони в такому давньому символі, який має назву Уроборос, змія, яка тримає свій хвіст. Це теж масонський символ, який ми бачимо на гербі Полтави часів губернії. Уроборос – це символ, що символізує шлях пізнання. Інколи його асоціюють з народженням людини і до її земний шлях. Рухаємося трохи далі і зупиняємося біля будинку СБУ. Саме тут ми можемо побачити той самий давній герб початку ХХ століття. Оскільки надалі він змінювався, тут же є й ключові масонські символи. Тим не менше, ключовими на ньому залишаються основні такі символи, які використовувалися і масонами, і можна сказати, що є такими масонськими символами. Це піраміда, ми бачимо на гербі у нас. Піраміда у масонстві символізує триєдність – Бог Батько, Бог Син і Бог Дух. На піраміді ми бачимо, знову ж таки, вже символ, про який ми сьогодні говорили, це Ураборос, змія, яка тримає себе за хвіст. Цей символ, знову ж таки, шлях пізнання, відкриття просвітленої людини. Перехрещені шаблі означають те, що ми не воюємо, але якщо буде необхідність, ми можемо захистити себе. Це стосується як землі, так і ідей та переконань. Над входом до будівлі розташовані скульптури феніксів – птахів, що відроджуються з попелу. У масонів це означає, що для того, щоб щось нове з'явилося, старе має відійти. Тема масонства у нашому місті на цьому не завершується, ми ще до неї повернемось і розкажемо більше. І це ще далеко не фінал, говорити є про що, і ми про це ще обов'язково поговоримо. А зараз, так як програма підходить до завершення, Анічка, порадьте, от про місто поговорили. А де у нас в області, можливо, є такі от визначні місця для поціновувачів давньої архітектури, таких як я думаю, я не сама. От куди можна поїхати, що відвідати, на що подивитися? Варіантів може бути дуже багато. Де це, наприклад, це Березова рудка Пирятинського району, там маєток родини Закревських. А він частково, звісно, що зазнав впливу часу, але тим не менше збережений, з прекрасною дуже вірандою, парковою зоною. Плюс внутрішні інтер'єри, там збереглися історичні ці сходи, які ще різьблені, такі дерев'яні, філігранна ось ця робота, яка просто вражає неймовірно. Там же в Березовій руці є і піраміда, родина-усипальниця Закревських, побудована за, як
як ніби піраміда єгипетська, але як усипальниця і теж з дуже цікавими елементами. А якщо ми їдемо Полтавщиною, обов'язково, я думаю, треба звертати увагу і на такі місцини, як Батьківщина, Сковороди, Чорнухи. Це і Лубенщина може чим вразити і показати. Та, Василь Симоненко, його хатина, де він народився. Якщо їдемо в напрямку Кременчука, це і Козельщина, і Сухе, там, де пов'язаний Олесь Гончар, і Комендантівка, ще одна піраміда родина, усипальниця. Якщо беремо Миргородщину, Хомутець, маєток родини Муравйових апостолів, звісно, садиба Гоголів, Яновських, Сорочинці. Але не ось цей традиційно тільки ярмарок, бо Сорочинці у нас ярмарок. Угу. Там є прекрасний храм, і його варто відвідати, бо там унікальний бароковий іконостас, який практично єдиний на сьогоднішній день зберігся. Навіть та сама опічня – це не тільки гончарство, це не тільки музей, який ми зазвичай відвідуємо. Є прекрасні садиби народних умільців, а є своя в них лиса гора, яка пов'язана, своя там ціла легенда з відьомством, з чарами, але коли на неї піднімаєшся, відкриваються неймовірні краєвиди. Локації ще можна перелічувати безліч. Дуже багато. Да. Можна розширити свої горизонти. Я думаю, що спонукали ми вас з Анею відвідати, навіть от погуляти як мінімум нашими вулицями, а потім уже десь у відпустку поїхати не кудись за кордон, а в нас навіть по області є де побувати і чим вразитися. Наша програма підійшла до завершення, на жаль, але ми повернемося уже в наступну суботу. Дивіться нас на Суспільному та слухайте на Українському радіо «Полтава». До побачення!